Дорогі друзі, сьогодні ми розглянемо цікаву тему, як діяти, якщо ви знайшли чиюсь загублену річ або документи в Чехії, а також як вести себе, якщо ви самі втратили щось цінне. У Чехії існують закони та процедури, які визначають, що ви маєте зробити, якщо ви знайшли втрачені документи, речі або щось інше, що може належати іншій людині. Наступна інформація допоможе вам зрозуміти, що потрібно робити у таких випадках. Спочатку розглянемо питання, що робити, коли ви знаходите втрачені речі або гроші. Коли ви знаходите втрачені документи, ключі, гаманець, мобільний телефон або інші цінності, ви не маєте права залишити їх собі. Якщо ви залишаєте собі знайдений предмет або гаманець, наповнений грошима вартістю більше 5000 крон, ви вчиняєте кримінальний злочин і вам загрожує тюремне ув'язнення до 1 року або штраф згідно з 254 статтею Кримінального кодексу «Приховування речі». Ви можете потрапити до в'язниці на строк до 5 років. Якщо привласнивши чуже майно, ви отримаєте значну вигоду, що становить щонайменше 500 000 крон. І вам загрожує до 8 років ув'язнення, якщо ви отримуєте вигоду щонайменше 5 000 000 крон. Це може бути навіть ситуація, коли ви знайшли лотерейний квиток. Тому краще відразу спробувати з'ясувати, хто є власником, та спробувати зв'язатися з власником безпосередньо або знайти контактні дані у документах. Якщо це неможливо, повідомте про знахідки до відповідної інстанції. Зазвичай це треба зробити протягом 3 днів. Куди звертатися, залежить від того, де ви зробили цю знахідку та що саме це було. Якщо це платіжна картка, то більшість карток мають логотип банку, який їх видав. У найпоширенішому випадку просто віднесіть картку у найближчий банк або здайте карту у бюро знахідок муніципалітету за місцем знахідки. Попросіть у чиновників підтвердження про отримання знахідки. Якщо це особисті документи, то зверніться до найближчого муніципалітету. Це у їхній компетенції. Більшість міст і сіл мають спеціальні відділи або співробітників, які займаються втраченими речами. Можна також здати до поліції Чеської Республіки. Також їх можна покласти у так звані скриньки довіри, які є у деяких відділеннях поліції. Суть полягає в тому, щоб запобігти можливому зловживанню особистими документами, а це можна зробити лише передавши їх до муніципалітету чи поліції. Втрачений документ потім вноситься до бази даних, яка є загальнодоступна в інтернеті, але власник буде змушений зробити дублікат за додаткову плату. Не публікуйте фотографії документів у соціальних мережах, тому що можливі зловживання. Якщо це гроші, здайте гроші у бюро знахідок муніципалітету за місцем знахідки. Попросіть у чиновників підтвердження отриманої знахідки. Це дозволить уникнути нецільового використання грошей посадовими особами. Якщо ви знайшли гроші у банкоматі, не намагайтеся віднести їх до банку. Також віднесіть їх у бюро знахідок муніципалітету за місцем знахідки. Знайдених тварин передають до муніципальної поліції або до зоорятувальної станції. У разі, якщо ви знайшли речі на вулиці, передайте знайдене до муніципалітету вашого міста. У більшості міст є спеціальне бюро знахідок, контакти якого ви знайдете на веб-сторінці вашого міста або задайте до пошуку Google «Страти аналізи» та назву вашого міста. У разі, якщо ви знайшли річ у громадському транспорті, сповістіть про це водія чи контролера. Вони можуть допомогти знайти власника, або вам слід передати річ офіційним органам втрат та знахідок. Якщо знахідка була у метро, повідомте черговому по станції. З метою безпеки підозрілі коробки, пакети та інші речі чіпати забороняється. Про них мають бути проінформовані водій чи поліція. Якщо ви знайшли річ у міжміському транспорті, повідомте про це персонал автобусу чи поїзда. Вони зазвичай мають спеціальні процедури для знахідок. Звичайно, ви можете звернутися до місцевої поліції, особливо це стосується більших за розміром та потенційно небезпечних предметів, наприклад, сумок та рюкзаків.
До речі, у Чеській Республіці ви можете отримувати винагороду за знахідку у розмірі 10% від вартості знайденої речі. Це випливає з Цивільного кодексу, параграфу 135, частина 2. До винагороди також можна додати витрати, пов'язані з поверненням. Але це лише у випадку, якщо ви передали знайдене майно до муніципалітету. Передаючи гроші у муніципальну контору, ви можете бути впевнені, що через 6 місяців, якщо власник не буде знайдений, ви отримаєте 10-ту частину знайденої суми від канцелярії або від самого власника, якщо він знайдеться. Здайте гроші у муніципалітет, район міста, за місцем знахідки. Тому, здаючи знахідку, попросіть у чиновників підтвердження отримання знахідки. А якщо ви віднесете знахідку у поліцію, то ви не будете мати права на винагороду, але поліція буде займатися пошуком власника. Платіжна картка також може бути частиною знахідки. Відповідно до закону, ви також маєте право на 10% з її вартості. Однак з платіжною карткою не вважається, що ви будете мати 10% з балансу рахунку. Вона базуватиметься на вартості товару. Для платіжної картки це може бути, наприклад, вартість придбання нової платіжної картки. Якщо власника лотерейного квитка або виграшного квитка вдасться знайти, він може довести своє право власності на нього і врешті-решт він фактично виграє. Тоді той, хто знайшов, має право на винагороду у вигляді 10% частки виграшу. Тепер розглянемо відповіді на питання, що робити, коли ви самі втратили документи або речі, і де шукати втрачені речі. Існує декілька способів. Якщо ви самі втратили щось, ви можете дізнатися про це у місцевих відділах поліції, у міських радах або на веб-сайтах, присвячених втраченим речам. Але важливо діяти якнайшвидше і подавати заяву про втрату на відповідних місцях. Якщо ви загубили свої речі у громадському транспорті Праги, ви можете повернути їх двома способами. Перший спосіб стосується тільки, якщо ви загубили щось у автобусі чи трамваї, вам стало відомо про вашу втрату упродовж 24 годин. У цьому випадку негайно телефонуйте на довідкову лінію за номером 296-19-18-17. Тут вам допоможуть та нададуть додаткову інформацію. Якщо ви дізналися про втрату своїх речей через тривалий час, або ви загубили щось у метро, у такому випадку скористайтеся контактним формуляром або зателефонуйте на довідкову лінію 296-19-18-17. Необхідно детально розповісти обставини втрати, номер автобуса чи трамвая, час, зупинки свого маршруту тощо. Диспетчер зв'яжеться з водієм та попросить його перевірити салон. Якщо ви повідомите про втрату пізніше, ви отримаєте від працівника номер телефону відповідного депо чи гаража, де знаходиться транспортний засіб, у якому було втрачено річ. Якщо ви загубили свої речі у громадському транспорті міста Плзень, список знахідок ви знайдете за ось цим посиланням. Якщо ви загубили свої речі у громадському транспорті міста Чеське Будейовице, зверніться в центр обслуговування клієнтів, який знаходиться в районі автобази. Новоградська, 40, Чеське Будейовице. Телефон ось такий і посилання. Якщо ви втратили речі у поїзді, також зв'яжіться безпосередньо з перевізником. Наприклад, ви можете зв'язатися з чеською залізницею за телефоном клієнтської лінії. Або особисто відвідати будь-яку касу підприємства, де вам підкажуть, як вирішити ситуацію. Якщо ви втратили речі у автобусі FlixBus, то можете скористатися ось цим посиланням. Взагалі, усі перевізники мають подібну послугу, можливо, звернутися до каси або подивитися на інформацію на веб-сайті. Усі знахідки у містах Чехії передаються до бюро знахідок, контакти якого ви знайдете на веб-сторінці вашого міста або задайте до пошуку Google «Страти, аналізи» та назву вашого міста. На підставі параграфу 1051 Цивільного кодексу муніципалітет піклується про знайдене рухоме майно 3 роки з дня їх передач до бюро знахідок. Якщо власник не звернеться за ними протягом цього періоду, муніципалітет стає власником цього майна. Предмети, які швидко псуються, сильно забруднені, смердючі чи вологі або запліснявілі,
предмети з видимими пошкодженнями, наприклад, несправна електроніка і предмети, непридатні для використання, не приймаються. Якщо ви загубили речі у Празі, то їх надсилають до бюро знахідок міської ради Праги «Канцеларш страти аналізи», розташоване на вулиці Кароліни Світле, 5 Прага 1, Старе місто. Графік роботи – понеділок та середа з 8 до 18.00 з обідньою перервою з 12 до 12.30. Знайдені речі у місті Плзень можна здати або отримувати в управлінні муніципального округу Плзень-3, сади П'ятитридцятнику, 7-9, департамент адміністративних та внутрішніх справ страти аналізи. Звертайтеся у робочий час. Телефон ось такий, емейл та посилання. На адміністративній території міста Чеське Будейовице втраченими та знайденими справами займається відділ внутрішніх справ муніципалітету міста на площі Пшемисла Отакара 2, будинок 1. Інформація за ось цим телефоном, електронна адреса та посилання. У місті Брно рухоме майно передається міській раді Брно, відділ внутрішніх справ, відділ реєстрації активів цивільного стану на місці Малиновського, будинок 3. У робочі дні з 8 до 17.00. До речі, посвідчення особи та проїзні документи можна віддати також до мерії Брно, департаменту адміністративної діяльності на вулиці Гусова, 5. Посилання ось таке. Та інформація за телефоном. У місті Оломоуц знайдені рухомі речі нефінансового характеру передаються до відділу управління будівлями та економіки канцелярія секретаря муніципалітету Оломоуц у робоче місце за адресою Оломоуц, Палацького, 14. Телефон, ось такий, мобільний телефон ще є. Знайдені рухомі речі фінансового характеру, тобто кошти, цінності, векселі та цінні папери, здаються до головної каси Департаменту економіки міста Оломоуц. Палацького, 14. Ще існує онлайн-каталог втрачених речей у Чехії, тому спробуйте пошукати у цьому каталозі і перешліть своїм знайомим, раптом їм також знадобиться. e-страти.cz. Щоб максимально спростити шлях втраченої речі до її власника, творці e-страти.cz пропонують придбати спеціальні наклейки з унікальним кодом. Їх можна наклеїти на будь-яку річ, і це буде гарантією, що ви можете знайти зникнення. Це можливо лише за умови, що той, хто знайшов, принесе її у організацію, що бере участь у проєкті. Як тільки код втраченого предмета внесуть до системи, вам надішлють повідомлення на електронну пошту, якщо ви її вказали під час реєстрації. Наприкінці надам декілька порад, але якщо ви втратите платіжну картку, зателефонуйте на інформаційну лінію вашого банку для блокування карти. Ви також можете заблокувати картку у будь-якому відділенні банку, який видав вам карту. Немає нічого простішого, ніж зберегти номер телефону блокування карти у своєму мобільному телефоні та за потреби дзвонити на нього. Для безпроблемного процесу блокування карти повідомте оператору своє ім'я та прізвище та номер платіжної карти. Повідомте про втрату транспортної карти компанію, яка вам її видала. То саме стосується картки бібліотеки, тренажерного залу, басейну, клубу або як дисконтної карти. Не зволікайте з повідомленням про крадіжку або втрату документів. Майте на увазі, що документи можуть бути використані неправомірно. Особа, яка заволоділа вашим документом, може використати його, наприклад, при оформленні кредиту або зловживати ним під час вчинення інших злочинних дій, навіть у випадку штрафу за безкоштовний проїзд у метро. Тому, якщо щодо вашого документу не буде повідомлено про втрату чи викрадення, ви можете отримати чималі неприємності. Наприклад, ви можете отримати рахунки за послуги, які ви ніколи не замовляли. Складна ситуація може виникнути і під час подальшого розслідування такої події.
Коли поліція отримує втрачені документи, то повідомляє про це власника. Але у зв'язку з можливістю неправомірного використання документів, їх не повертають громадянам, а передають органам, які їх видали та вносять в базу даних недійсних документів. Ви позбавляєте від незручностей в першу чергу себе. Інакше, якщо у майбутньому виявиться, що документи були використані не за призначенням, спроба допомогти і самостійно вести пошуки може обернутися проти вас. Якщо ви повідомили про втрату свого документа, а потім знайшли його, не забудьте також повідомити про це у поліцію або органи влади. Цей документ вже занесений у базу даних як викрадений або втрачений, і що насправді він вже не дійсний. Повернення знахідки є не лише обов'язком згідно з чеськими законами, але це також сприяє підтриманню гарного суспільства. Знайти і повернути втрачену річ може бути набагато важливішим для її власника, ніж ви могли б собі уявити. Дякуємо за вашу щирість і готовність допомогти. Будьте завжди на боці чесності, і це сприятиме створенню кращого і сприятливішого середовища для усіх. Якщо вам це відео було корисним, ви знайшли у ньому щось, що вам сподобалось, ваш лайк дасть нам про це знати. Поділитися та, звісно, підписатися на наш канал «Все про ЦЗ» також не буде зайвим. Слідкуйте за нашими соціальними мережами на Фейсбуку та Інстаграмі під назвою «Все про ЦЗ». Та зазирніть обов'язково на нашу веб-сторінку всепроцз.eu. На коментарі та пропозиції щодо наступних відео ми також чекаємо. Дякуємо за перегляд, хай у всьому щастить. Слава Україні! До зустрічі!